За підтримки народного депутата Василя Петьовки, ще у березні на Тячівщині та Рахівщині були створені шахові клуби, де діти можуть займатися із тренерами абсолютно безкоштовно. Днями у Рахівському будинку культури відбувся шаховий турнір з-поміж вихованців цих клубів. Всього з 8 населених пунктів, всього учасників приймає більше 80 учасників, тобто 82 учасники. Дітки розділені на дві категорії – це категорія до 12 років і старше 12 років. Анастасія грає у шахи майже 8 років. Дівчинка каже, гра допомагає бути більш зосередженою і стриманою. До того ж, розвиває логіку. Хвилююся, особливо, коли береш участь у турнірах. Мені, наприклад, дуже подобається, коли виходять якісь красиві комбінації. Це прямо ж таке якось приносить насолоду від того, що тобі виходить грати і що тебе дійсно виходить, коли ти особливо перемагаєш у грі. А цьому хлопчику всього 7 років, однак він вже показує неабиякі успіхи у такій, здавалося б, не дитячій грі. Завдяки шахматам я дуже багато маю грамот. А що тобі допомагає вигравати? Мені точність, спокійність і дуже добре думати. Своїх вихованців на турнір привезли тренери. Вони кажуть, завдяки підтримці у їхніх районах рівень гри у шахи неабияк зріс, так само, як і зацікавленість діток. Не всі будуть гросмейстерами, але шахи, ви знаєте, то позитив, де аналітику заставляє думати, осмислювати, це свого роду життя. Кроки треба всі звіряти. І тут думати, ну, це лише позитив. Головний суддя турніру каже, на Закарпатті шахи розвинені дуже добре. У нашому краї є 3 міжнародні гросмейстери, один із яких – олімпійський чемпіон світу. А серед учасників цього турніру, можливо, є наступний світовий чемпіон. До слова, діти грали за швейцарською системою. Кожен учасник грає там певну кількість турів, в даному випадку 7. І грає так, якщо ти переміг у першій партії, то наступну граєш тим, хто також переміг. Так потихеньку, там після третього туру двоє учасників мають по 3 очки, вони грають між собою. Хтось виграє, піднімається вверх. Тобто учасники в турнірі на одному рівні завжди грають. Тобто сильніші по ходу грають сильнішими. І так до кінця вони зграють 7 партій. Хто за ці 7 партій виграв більше матчів, той переміг турнір. Переможці турніру отримали багато корисних подарунків. Дітки отримають призові місця, значить, будуть нагороджені шаховими дошками, значить, далі буклети, книжки інформаційні, подяки, грамоти,